вивчають. Дивіться, Олександр, в мене ще запитання. Так, перше мало бути це тест, і ще є визначення рівня IQ. Який середній бал по рівню IQ має бути? Це не визначення рівня IQ, це general skill, це зовсім інше. Якщо декому досі не дійшло, мова не про вас, Любомир, не подумайте. Та ви можете про мене говорити, що хочете, це таке, я відкрита людина. Ні, я ж не буду вам говорити. Я ж не як деякі прокурори. Це не визначення рівня IQ. General skills проводились, якщо не помиляюсь, і в НАБУ, і в САП. І люди, які демонстрували високі інтелектуальні здатності, але це не IQ. Який рівень має бути? Ну, тобто, має бути число, так як з IQ, не знаю, там 92 зі 100. 92 зі 100 і так далі не буде. В даному випадку, станом на сьогодні, наскільки я знаю, не визначено Генеральним прокурором відповідна кількість балів, які має набрати той чи інший кандидат, який претендує на роботу в Офісі Генерального прокурора. А це має визначати Генеральний прокурор, правильно я зрозумів? Ну, не я ж. І до вас донести це, правильно? А за яким критерієм ви тоді будете оцінювати, виходячи із рішення Генерального прокурора, чи як? Пане Любомире, ознайомтесь, будь ласка, що таке General Skills – це тестування. Ми взагалі не маємо стосунку до тестування. Ви хочете що? Щоб ми безпосередньо брали до уваги те, як вони. Ми будемо оцінювати безпосередньо і дізнаватися про кар'єрний зріст, активи, походження коштів, майно. Під час Так які, а General Skills який результат має показати? Ну все-таки мінімальний бал. Я вчився на Заході в університеті, у мене там був прохідний бал 18 з 30. Вам говорю, що не я визначаю кількість балів, які має набрати кандидат під час тесту General Skills. Тобто це ще невідомо, який має бути прохідний бал? Невідомо. Та я вам уже четверте говорю. Звісно, що невідомо. Ну, для мене це особисто, як для журналіста, дивно, чесно вам скажу. Тому що, так як є IQ і General Skills, він має мати якийсь прохідний бал. Ну, Олександре. Так він буде мати прохідний бал. Як це буде Зараз мати? побачимо, як складають тест. Маємо певну кількість тих, хто пройшов далі. І буде визначений прохідний бал. Ну, ви розумієте, що тут виходить, що буде в ручному режимі якось управлятися, тобто буде певний бал, до якого вони будуть дотягувати. До чого взагалі ручний режим? Як це корелюється? Одне до іншого прив'язується? Взагалі ніяк. Ну, тому що незрозумілий є прохідний бал досі на даному етапі, хоча вже переатестація запустилась. Їм стане легше, якщо вони дізнаються прохідний бал, ну, умовно кажучи, 30 з 50 перед здачею першого тесту, який вони не можуть навіть пройти. Олександр, вибачте мені, я коли йду на якийсь екзамен, то я завжди знаю, який є прохідний або непрохідний. І мені справді стає легше. Ви не вилітаєте, ви складаєте далі, а потім йдете на перездачу. Але це не університет. Це серйозна робота, де прокурори не коментують відповідно рівня. Зараз буде визначено, яка різниця, вони будуть знати чи не будуть. З точки зору проведення конкурсу це взагалі нічого не змінює. Взагалі нічого. Олександр, вибачте, будь ласка, що це означає, яка різниця, вони будуть знати чи не будуть знати? Це люди, які будуть проводити... Це нічого, це не впливає ніяк на здатність першого іспиту. Взагалі ніяк. Ну як ви не можете зрозуміти елементарних речей? Ну, мені трохи важко зрозуміти, чесно кажучи. Люди, які йдуть на переатестацію, вони мають щось знати, розуміти і так далі. Не лише мати знання, але й розуміти, скільки вони мають набрати. Придумує, фантазує, потім починає маніпулювати. Я не буду називати прізвище. А потім пише, не здавши перший іспит, «Господа, пока мы еще прокуроры, не теряем шанс, подаем иски относительно состава комиссии, относительно положения, нам нечего терять». От такі от люди працюють в Генеральній прокуратурі, які зі шкіри вилізуть, аби залишитись при кормушці.